яйця – один з найзатребуваніших продуктів серед українців. Тому на Хмельницькому ринку біля прилавку з продуктом завжди є покупці. На початку зими ціна на яйця дещо зросла, але наразі вартість почала знижуватись, розповіла продавчиня Марія. Ну, ціна 40, 45, 50. Порівняно з Новим роком, то трохи ціни впали. До Нового року були 60 гривень. Навіть були і за 60. Ну, а зараз 55 – сама висока ціна. Фахівці розповідають, що на ціну продукту впливає декілька факторів – продуктивність курей-несучок, виробник, розмір, колір та цілісність. Продавці зазначають, традиційно ближче до весни вартість продукту буде знижуватися. Взагалі-то знижаються ціни, гарно знижаються ціни на весну. Почнуть нестися домашні кури і ціни ще впадуть на низ. Це точно, так кожного року буває. Саме нижча ціна вже буде літом, коли почнуться нести домашні кури. Тоді вже буде ціна дешевша ще. Зазвичай з яйцями знижується і ціна на молочні продукти. Адже ближче до теплої пори року корови дають більше молока. Проте поки що на Хмельницькому ринку їх вартість залишається стабільною. На молочко взагалі 40-45 гривень бутилка молока. Зберена сметанка 140 літра. Сепаратор у нас 200-210, ті саме більші. Творог так само 110-120, а саме більше це 140. Незважаючи на поки що кусючу ціну, ці продукти завжди залишаються затребуваними серед покупців. Адже українці споживають їх чи не кожного дня, роблячи смачні сніданки чи домашню випічку. Тетяна Ржепянська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський». У Кам'янці-Подільському встановили меморіальну дошку В'ячеславу Попову. Пам'ятну плиту прикріпили на фасаді будинку, де проживав захисник. Тепер тут живуть його донька та онука. В'ячеслав народився 1964 року. 22 роки працював у комунальному підприємстві Кам'янця-Подільського. На жаль, особисте життя не склалось. Свою єдину доньку чоловік виховував самостійно. На початку повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Був командиром 1-го стрілецького взводу. Перебував на Куп'янськ напрямку та загинув під час бойового завдання. Останній день ми розмовляли години 4, напевно, можливо, і більше. Ну, зізвонів було 8, це точно. Він з контузією якраз був і готувався виходити на позицію, тому що ситуація була занадто складна там. В принципі, розмовляв з позитивом, посміхався, казав, все буде добре, повернусь, буду живим, не переживай. Були якісь перечуття чи нічого не було? Були, напевно, перечуття, тому що він перед цим розмовляв з усіма друзями, якось так в нас склалося. І до мене жартував, казав, ну якщо тобі там прапорець вручать, тільки хто ж знав, що через декілька годин цей прапорець мені дійсно будуть вручати на кладовищі. Я рятувальник, я поруч, я допоможу. Це базові конструкції жестової мови, які допомагають надзвичайникам спілкуватися з людьми, які живуть у тиші. Так у Хмельницькій області 40 ДСНСників склали іспит на знання та вміння спілкуватись мовою жестів. Своїм досвідом поділився Артур Шеремета, адже для нього це навчання було інформативним та цікавим. В цілому, якщо порівняти, наприклад, з іноземними мовами, то набагато простіше, але зазвичай, як і в будь-якому вивченні чогось нового, є якісь складнощі, але зазвичай, в принципі, ми впоралися з цим завданням. Деякі труднощі виникали, звісно, це по жестикуляції, правильній формі положення рук, але в цілому все вдалося. Навчання розпочалось на початку січня за участі вогнеборця-рятувальника з Великої Британії Джейсона Хала. Практика тривала дотепер за підтримки представників Хмельницької обласної організації Українського товариства глухих. За допомогою усіх причетних вдалося вивчити мову жестів на базовому рівні. Враховуючи те, що зараз досить такий складний період в нашій країні, у нас війна триває і зазвичай, і незважаючи на це, бувають певні також ситуації в побуті, ті самі пожежі, ще якісь можуть бути незвичайні ситуації, і інколи вони трапляються із людьми з порушенням слуху. І якби, коли ти приїжджаєш туди, якось би треба запитати за людей, за дітей, що трапилося, заспокоїти людину, тобто встановити з нею контакт, щоб краще комунікувати і забезпечити її безпеку, життя, здоров'я її і її близьких. Під час навчання рятувальникам моделювали різні ситуації. Це і пожежі у багатоповерхівках з евакуацією людей та спілкування з потерпілими під час ДТП. Проте найголовнішим серед усього є перше знайомство. Я рятувальник. Я вам допоможу.
Тобто такі базові потреби, що заспокойтеся, запитати кількість там дітей, чи можуть бути, чи одягайтеся, швидко виходимо на вулицю. Тобто в такому плані. Також важливо під час спілкування мовою жестів – це положення рук та міміка. Адже якщо щось піде не так, то людина з вадами слуху не зрозуміє свого співбесідника. На завершення усім рятувальникам видали сертифікати, що підтверджують набуті знання та вміння. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський». Кілька разів на тиждень у Славуті організовують навчання для цивільного населення. Представники добровольчого формування територіальної оборони спільно із психологами готують населення до наслідків обстрілів. Детальний виклад супроводжується одночасним показом предметів базового комплекту аптечки, яка в ідеалі має бути в кожного українця. І вартість орієнтовно складає 8 тисяч гривень. Наразі, коли в Україні триває війна і постійні обстріли потрапляють міста і села, кожен має бути озброєним знаннями із надання до медичної допомоги, що значно покращує шанси на виживання та відновлення функцій пораненого. Адже основними причинами смерті 80-90% поранених стає масивна втрата крові та шок. Смерть настає від декількох секунд до однієї години. Кожен член громади за бажанням може долучитися до таких навчань. Вони охоплюють не лише тактичну медицину, а й вогневу підготовку. Другу частину навчання виконували психологи, які, вдаючись до інтерактивних методів, розглядали ситуації допомоги людини в стані страху, ступору, істерики та панічної атаки. На Хмельниччині зростає захворюваність на ГРВІ та грип. За тиждень зареєстровано понад 12 тисяч хворих. Більшість випадків зафіксовано у Хмельницькому районі. Тож ми запитали хмельничан, чи дотримуються вони протиепідемічних заходів. Ми гуляємо багато, п'ємо холодну воду і закаляємось. В принципі, все. Більше гуляти, їсти побільше вітамінів. Вітаміни приймати з аптеки, все. Знаходитись постійно в окремому середовищі, ну, без вне суспільства неможливо. Ось. Але я вважаю, тепло одягатися і дотримуватись там чистоти рук, наприклад, руки мити чи що. Можна в кожному. Мед, лимон і чай п'ю. Ну, а поки нічого, в мене три прививки, то я вирішила, що мене пронесе. От. А так нічого більше, поки, знаєш, у нас як грім не вдарить, то ми не хрестимося, а вже потім будемо думати, що робити. Овочі, фрукти, чаї, скупчення місць, от, де багато людей, стараюсь не бувати. Ну, більше на повітрі побувати. Стараюсь менше куди-то ходити. Я пенсіонерка і больна діабетом. Так що мені треба берегтись і берегтись. Лікарства. Вітамінки. Ну і вітамінки. Фрукти. Гуляємо. Да? Да. Все. Буквально два дні тому теж почався насморк. То я, правда, оцього фортезу і морська водичка капала в носик, бризала. І лізак ще полизала. І слава Богу, вже пройшло. Протягом місяця у стінах обласної філармонії триватиме значимий для колективу проект – Міжнародний фестиваль класичної музики. Ця подія взяла початок ще 11 років тому під назвою «Хмельницький камерфест». Однак його переформатували, адже фестиваль вже давно вийшов за рамки камерної музики. Тож у кожного є можливість почути та побачити митців з Польщі, Угорщини, Латвії та Німеччини. Саме вони разом із виконавцями нашого міста представлятимуть вершину музичного мистецтва. Фестиваль розпочинається цієї п'ятниці, 9 лютого, і закриваємо фестиваль 1 березня. Програма фестивалю дуже різноманітна, буде і симфонічна музика, і органна, і камерна, будуть дуети, сольні виконавці, квартети. Родзинкою фестивалю є польський диригент Роман Ревакович. Він є популяризатором української музики у Польщі і навпаки. Не виключенням буде і сам Classic Fest. Виконуємо різну музику польських композиторів. Це є Адам Яремський з 16 століття.
Henryk Mikołaj Górecki, це сучасний композитор, ну, класик сучасний польський. Прекрасний твір буде Олега Киви на голос з камерним оркестром. Солювати буде прекрасна солістка Оксана Нікітюк. Ну, а після антракту заграємо героїчну симфонію Бетховена. Кажу, героїчну симфонію для героїчної України. Пан Роман каже, що цей фестиваль для нього особливий, адже відчувати енергетику українських слухачів та глядачів – найцінніше. Навіть під час повномасштабного вторгнення розвивати та надихатись класичною музикою важливо, зазначають митці. Композитори, які написали 250 років цю музику, 200 років назад, ніхто не думає, чому ж вона живе, чому ж вона так процвітає, чому ж така мода в Європі на академічну музику. А от тому і мода, що це, перш за все, людська наука, людське виховання душі і в якійсь мірі спокій душевний. Тому що людина може зануритись в якісь такі таємниці, які вона сама в себе і не може візуально, так би мовити, побачити. Тож у хмельничан є чудова можливість цілий місяць поринати в атмосферу минулих століть та насолоджуватись витворами мистецтва. Яна Кузьмінська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».